Ну, якщо вже зайшла мова про французький шансон, ніяк не можна обминути мати французького шансону Едіт Піаф, яка теж їбала культурні норми свого часу. Летять рої у вулик, наповнити її. Світанок незабаром, нічний жмивав кінець. І вона у парі марить про зустріч двох сердець. І чисто особисто тяжіння відчула до акордеоніста, до майстра гражава. Він грає жава, а вона танцює. Як він вернеться стану, відкриють ресторан. Вона за касу стане, він всьому стане пан. Щастя вернеть і в очі, і свобода світова. І дряний щоночі, він грає межава. Сама собі співа, і писить кожава, і страшне заакордеоніста. Звучує кором, і вона бачить знов чарівників і пальці артиста. І мужки танцюють, і пальці чарують, і спів рветься чисто фізично. Вся істота її, і його мої, відходяється жаром музичним. Стоїть дівча самотня, розі вулиць тут, дівчата роблять рота, а хлопи мляво йдуть. У полі вітер віє, він ліг на вігітан. Ад'йо, солодкі мрії, ех, йобане життя. Як раптом лине місто, до серця путь крива. Від іншого артиста мелодія жава. Вона чує жава, тихенько підспіва, з води ожива, будь до серця крива. Інші пальці танцюють, постілі чекують, і крик рветься швидко фізично. Б'ється в танці вона і благає п'яна, припиніть всі тортури музичні.